Зображення серця з парастернального підходу по довгій осі. Ультразвукове обстеження серця ми починаємо із зображення, яке отримуємо з парастернального підходу, орієнтуючи площину сканування по довгій осі серця. Датчик ставимо перпендикулярно до передньої грудної стінки у третьому або четвертому міжжеберях біля лівого краю грудини. А площина сканування повинна проходити по уявній лінії, яка з'єднує верхівку серця та середину правої ключиці. Дослідження можна виконувати в положенні пацієнта на спині, але ліпше повернути його на лівий бік. Структури серця, які розташовані ближче до поверхні датчика, будуть зображені у верхній частині екрана. Отже, з самого верху ми отримуємо зображення передньої стінки правого шлуночка, глибше – між шлуночкою і перегородки, під міжшлуночкою і перегородкою – порожнина лівого шлуночка, в якій вдається візуалізувати папілярні м'язи, сухожильні хорди та стулки мітрального клапана. У самому низу екрана ми отримуємо зображення задньої стінки лівого шлуночка. Міжшлуночкова перегородка безпосередньо переходить у передню стінку аорти, а передня мітральна стулка продовжується у задню стінку аорти. У корені аорти видно рух двох стулок аортального клапана. Та стулка, що знаходиться зверху, завжди є правою коронарною стулкою аортального клапана. Нижня стулка може бути як лівою коронарною, так і некоронарною. Це залежить від того, як ми нахилимо площину сканування. У нормі рух стулок аортального клапана ми чітко не бачимо, бо вони є тоненькими. Під час систоли стулки аортального клапана візуалізуються у вигляді двох паралельних коротких смужок, які прилягають до стінки аорти. Під час діастоли стулки ми бачимо у тому місці, де вони змикаються, тобто у просвіті кореня аорти по центру. Набагато чіткіше нам вдається побачити стулки аортального клапана у тому випадку, коли вони потовщені, а також у худих пацієнтів, у кого є дуже хороші умови для сканування. Стулки мітрального клапана завжди візуалізуються добре. Під час діастоли мітральний клапан відкривається двічі, за умови наявності синусового ритму. На початку діастоли лівий шлуночок розслабляється і активно засмоктує у себе кров із лівого передсердя. При цьому мітральні стулки розходяться і звисають у порожнину лівого шлуночка. Після завершення ранньодіастолічного наповнення шлуночка кров'ю, мітральні стулки рухаються у напрямку лівого передсердя, частково прикриваючись, що ми називаємо ранньодіастолічним прикриттям мітральних стулок. Повторне відкриття мітральних стулок у діастолу виникає внаслідок пізньодіастолічного потоку крові у шлуночок внаслідок систоли лівого передсердя. Амплітуда другого відкриття є меншою, ніж ранньодіастолічного відкриття. Після цього починається систола шлуночка і стулки мітрального клапана змикаються. Через дуже короткий проміжок часу після закриття мітрального клапана відбувається відкриття аортального клапана.